Майже 6 мільйонів українців виїхало за кордон та приблизно 7 мільйонів стали внутрішніми переселенцями через військове вторгнення Росії в Україну. Наразі це найбільша криза з вимушеною міграцією людей у світі. Та допоки українські біженці отримують соціальну допомогу від держави та за кордоном, намагаючись повернутися до нормального життя, російська пропаганда не стоїть осторонь. Кремлівські медіа постійно створюють фейки про наших переселенців, аби зіпсувати їхню репутацію і таким чином завищити підтримку агресії РФ у світі. Отож, ось основні міфи, які поширює РФ про українських біженців. Українці за кордоном грабують магазини та забивають до смерті місцевих жителів. Пропагандистські ЗМІ з усіх сил намагаються виставити українців у найгіршому світлі і повісити на них ярлики злочинців – грабіжників, вбивць і таке інше. Приводом для фейків, що поширювали російські телеграм-помийки, була новина у чеських соцмережах. Начебто в Чехії власники магазинів вивішують на дверях оголошення, що вхід в їхні торгові точки заборонений українцям. Мовляв, там на вітринах вивісили знак «Стоп» на фоні українського прапора. Втім, чеське видання спростувало цей фейк. Подібних написів в чеських магазинах ніколи не було. Ще в травні в центрі Варшави дійсно вбили чоловіка, який заступався за жінок. На відео, яке почало ширитися мережею, чутно деякі слова українською та російськими мовами того, хто записував відео. Втім, у прокуратурі Варшави не знайшли ознак, що до злочину були причетні будь-які іноземці. Крім цього, в польських ЗМІ про цей випадок не згадували і тим паче не обвинувачували в цьому українців. Українських біженців запросили пожити в колишньому німецькому концтаборі в Заксенгаузені. Насправді, віжуал для цього фейкового поста сфабрикували. Це можна легко перевірити за допомогою зворотнього пошуку у Google та програми Photo Forensics. У самому ж меморіалі Заксенгаузена спростували цю інформацію. Там також прокоментували, що засуджують все більше використання фейкових новин із посиланням на нацистську історію, щоб проводити грубу пропаганду. Поляки регулярно нападають на українців. На додачу до багатьох фейків про сутички між українськими біженцями та місцевим населенням додався ще один. Начебто польські жінки напали на українок. Фейк легко спростувати знову ж таки завдяки зворотньому пошуку. Відео, яке наводять у якості підтвердження, опублікували ще в 2016 році. Точної причини бійки невідомо. Також у відео немає жодних згадок про національність учасників бійки. Українці тікають на захід країни, рятуючись від обстрілів ЗСУ. Приписувати власні звірства українській армії – це традиція російських пропагандистів. Подібні меседжі вони вкидували ще й до початку широкомасштабного вторгнення, здійснюючи тим часом провокації на сході України. Мабуть, не варто пояснювати, скільки втрат принесла Росія українським містам. РФ атакує потужними ракетами наші міста, обстрілює їх, змушуючи покинути тисячі мирних громадян свої домівки не за власним бажанням. Внутрішньо переміщених осіб почали виселяти в нікуди. Наразі держава надає підтримку біженцям. Зареєструвавшись як ВПО, переселенці можуть отримати тимчасове житло. Багато ВПО тимчасово проживають у школах, лікарнях, санаторіях та інших місцях компактного проживання, які прихистили людей в перші дні та тижні повномасштабної війни. Саме тому людей можуть переселяти в інші місця. Водночас переселенців ніхто на вулицю не виставляє, попередньо не забезпечивши житлом. Через наплив біженців до Києва у столиці погіршується рівень забрудненості повітря. Останніми місяцями у деяких районах Києва дійсно зафіксували погіршення стану повітря. Утім, це ніяк не пов'язано з біженцями. Як зазначав раніше мер Києва Віталій Кличко, основна причина – у пожежах в екосистемах Київської області. Зокрема, через те, що тліли торф'яники в Бучанському районі. Росії вигідно виставляти українських біженців у якнайгіршому світлі, тому завжди перевіряйте інформацію та донатьте Збройним силам України.